У міській лікарні номер 7 хворих на ковід лікують одразу на 4 поверхах. У цю хвилю довелось збільшити ліжковий фонд вдвічі. Наразі у закладі розгорнуто 260 ковідних ліжок. Станом на ранок було зайнято 191 ліжка. Я можу сказати, що станом на останню неділю десь ми наблюдаємо, що кількість виписаних хворих більша, ніж хворих, які поступають. Але можу сказати, що ті хворі, які поступають, вони все ж тяжкі, так вкрай тяжкі. І ті, що знаходяться на лікуванні, на ліжках, на теперішній час, всі вони знаходяться у тяжкому, вкрай тяжкому стані. Лікарня має 160 кисневих точок, у реанімації 12 місць. Усі зайняті пацієнтами, які потребують штучної вентиляції легенів. Інші хворі отримують кисень через потокову точку кисню або кисневий концентратор. Деякі хворі отримують і поток, і концентратор, якщо вони потребують більшого потоку кисню. Дефіциту кисню у лікарні немає, а от медиків не вистачає. Зараз в закладі з хворими на коронавірус працює 6 спеціальних команд. Це 120 медичних працівників. Життя рятують цілодобово ще й у спеціальних захисних костюмах. Сюди входять респіратор, защитні очки, сам костюм з капюшоном, дві пари перчаток. Тобто, чому дві? Це перчатка у нас, яка подо мною, от цього цвіту, фіолетова. Обычно це на мені, як то кажуть, гумові рукавички високого ступеню захисту. Ну, і, соответственно, очки, які потіють, зараз вони потіють, ну, потім буде нормально. За 2 роки, каже Ярослав, до роботи у такому режимі звик. І запевняє, найважче у роботі – це не напружений графік чи незручне екіпірування, а бачити, як чимало людей безвідповідально ставляться до власного здоров'я. Ми стараємося спасти всіх, але не кожному вдається, тому що люди… Большинство из них не вакцинировались никогда. Они думают, что ковид – это выдумка прессы, да, и выдумка Минздрава. На самом деле это не так, это довольно-таки опасная инфекционная болезнь. У лікарні нині жодного повністю вакцинованого хворого. І лише 4 пацієнтів, які отримали одне щеплення. Медики вкотре нагадують, що щеплення – найкращий спосіб берегти себе від тяжкого перебігу хвороби. Поліна Гавловська, Віталій Подолян, ТВ5.